Колись до війни у нього була улюблена спеціальність. Вона теж була ризикованою. Георгій працював монтажником-висотником і брав участь у будівництві автовокзалу номер 1 у Хмельницькому, податкової інспекції, ЦНТІ, статуправління, центрального приміщення на продуктовому ринку ПТУ номер 25. Зводив і Дражнянський цукровий завод, найбільший в Україні. Нині усе те забулося. Георгій Папунашвілі за позивним Гіві – атошник – і за участь у війні на сході України нагороджений 3 орденами та медалями. До речі, Георгій – один з 5 героїв АТО, нагороджений орденом за мужність. І чоловіка завжди дивує запитання, чому він, грузин за національності, пішов воювати за Україну. Тому що я Україну люблю. Я можу і по-українськи розказати, але я Україну люблю і я завжди готовий. Я навіть не буду ні минути, ні секунди думати. Я в будь-яке час готовий. Пойди і захищати Україну і народу України. І що ви пішли? Звісно. Просто не беруть, мені не можна вже. А чому не можна? Там я таку операцію перенес, що... Серце? Мені 9-часову операцію робили на відкритий серце. А що, через поранення? То, мені контузія були. Мене, я попадав не раз під снарядами обстріл. І кров перестав, кров вже не проходили. Uh-huh. Я дуже багато раз, я попадав. І після мене снаряди рвались, ну, слава Богу, живий. Я не убегал никогда, не спрятал, ни в блиндажах не убегал, нигде. Все. А страшно там было? Ну, страх любому человеку есть. Але просто надо психика и дух сильный надо иметь. Тогда можно и выжить, и можно вперед идти и так далее. А звикнути до того можна, до цих постійних обстрілів? Ну, от я, мені вже в крові, я не можу, я от хочу, ні, я не туди. Так хочете туди? Так. Да. Ну, все, мені дорога закрили вже. А ребята з України, скільки там погибли? Це весь мир знає, на Грузії. Вони ж багато ребята там погибли. І дійсно приїхали. Перший через хто приїхав на допомогу в Грузію? Українці. І вони там, да, останніми, вони воювали і гибли, і ми всі повинні благодарити їм і будемо спомінати, скільки ми будемо жити, треба друг друга спомінати. А багато грузинів зараз воює? Є. І чеченці є, дуже хороші ребята, яких треба уважати. Є чеченці теж. Є, багато ребята там. Просто жалко, що не виходить, от як зараз Аміну застрілили, убили, а вона не змогла довести до кінця, що вона хотіла. Вона ж хотіла, є мечта, що Путіна уничтожити. Кого? Путіна, що уничтожити, да? Просто бачиш, не виходить. Георгій щиро захоплюється українцями. Каже, наші народи багато в чому схожі. Особливо його вразили волонтери, оскільки, за його словами, саме завдяки їм сьогодні він живий. Дай Бог, такі люди, що в нас були побільше. Якщо не вони, якщо не волонтери, якщо я сьогодні тут не сидів. Вони мені одягали, вони мені кормили, вони мені все, що треба було, вони допомагали. Волонтери і народ. А ви приїхали в Україну коли? В якому році? Давно вже. З самого початку війни? О, я ще до війни був тут. А, ви жили тут ще до війни, так? І одружені на українці? Так. Так. Троє дітей. Осталась дві дочки, сина похоронили 92-го року, 16 декабря. Рак крові. Скільки йому було? 29 років. А сейчас смотрю, вот смотрите, молодая девочка, ребенок, и ради их надо воевать, их надо защищать. Что они,
що діти наші, молоді, що не мали проблем ніяких. А хто їх буде захищати, якщо не ми? Вот еще защитница, она молодец, умничка. Був поранений перший раз, попав в госпіталь в Харків. І в Харкові, ну, ми з волонтерами спілкувалися завжди, це було також, певно, 15-й рік, так? Да. І питаю я до нього: Гіві, що ти хочеш? Та ні, нічого, мені нічого не треба, все, що я живий, слава Богу, ні, нічого. Ні, кажи чесно, кажу, що ти там? Та ти в Хмельницькому, що ж ви мені можете допомогти? Ви ж в Хмельницькому. Кажу: Гіві, кажи, останнє, яке твоє саме велике бажання? Гіві каже: хочу черешень. Раз через годину чи півтори години волонтери там принесли, да. Оля приносить черешні. Кажу: ой, а як ти знала? А я їй перезвонила. Оля, кажу, бо ми так робили, і так до цього часу стараємося, спілкуємося волонтери між собою. Потім Гіві був в Дніпрі в госпіталі. Там також волонтери знали, одяг приносили йому. Так само у 2016 році, після поранення, волонтери та зовсім незнайомі люди зібрали кошти на складну операцію на відкритому серці, яку успішно провели хмельницькі кардіологи, і яка тривала 9 годин. А я попав якраз під обстрілами там і вийшло, що мені взагалі кров застиг, як сметана. Кров вже не ходили. Там ніхто не думав, що я виживу. Це Дніпропетровський. Після Дніпропетровський я приїхав сюди і мені вже почався опять. Це вже мучили мене. Мусили, дай Бог, я народу тільки благодарю. Якщо не народ, я, мабуть, не... Це не є балачка. А чим народ допомагав? І гроші вони збирали, і все, що треба було, і там медикаменти, все. І всі говорили, навіть хірург говорив, що не можу нічого вам сказати. Як він сказав, що якщо сьогодні ночі переживе, значить буде жити. То есть, слава Богу, я выжил. А на второй ночи я уже поднимался там, и медсестра прибегает, кричит: тише. Я говорю: дай им, я хочу кава или чай. А она говорит: я тебе сейчас дам, говорит, кава и чай. А скажите, пожалуйста, сколько у вас всего поранений? У меня что так, что мне кто прямое попадание не было. Я вам говорю, я все переживал. У мене дві контузії були два рази. Попадав я, мабуть, рази 30 під обстрілами. І все. Я говорю чесно, що я ніколи не вбігав. Ребята самі в шокі. Виходять вони в бліндажах і такими глазами дивляться. Говорять: як так, батя говорили на мене, ну, у мене борода большой був, да. Говорить: як ти так, ми вбігаємо? Я говорю: ребят, я туди забежу, не дай Бог там попадет снаряд или какие-то эти, все, братські могили. А тут, хоч якщо тут завалять, хоч Хмельницький завезуть, цілим будуть хоронити. І вони такими глазами смотрели сіре. Да, жалко, молодежь, я там тоже переживал, у нас тоже были такие по 18, по 19, по 20 лет. Я их всегда учил, всегда подсказывал, что берегите себе, зелейте так, и слава Богу. Воювати Гіві довелося якраз в гарячих точках. Щастя, Луганський міст, Трьохізбинка, селище Золоте. Якраз возле Сеперог, а постоянно теж нас там... И городами, и саушками, и танками, там постоянно нас. Там возле меня стояли афганцы, где-то километров полтора или два, я точно не помню. Там вот, когда нас начали серьезно обстреливать, там погибли у них там, два или три афганцев, я не помню. Да. Не, они молодец, если они не они, я думаю, что сегодня... Эти сволочи, я извиняюсь, они были тут. Афганцы, они вот как опытные ребята, они поднялись тогда, поехали и они начали всех подготовить. Так и... Кажуть, на війні атеїстів немає. Георгій, як і всі, хто служив АТО, вірить у вищі сили. Каже, коли навколо палає земля, залишається сподіватися лише на Бога. Так що ховайся, не ховайся.
Я вот на Золотой 4, там, 4. Да, со мной там тоже в Афганистане воевал, позывной его бач, хороший мужик. Вот когда нас начали там дуже серьезно, все начали убегать, а я сидел и начал считать снарядов, сколько снарядов падает. А это афган, ну, бача где-то побежал чуть-чуть, лег и лежит. А я как сидел, так и сижу, и начал, ну там чуть-чуть я сбился. Короче, 68 снарядов я посчитал, а там больше были, ну, я не смог тоже, сбился. 68 снарядов. Все это 150 там снаряды. Вот они подали, и возле себя все черные. Все, даже вот трава там была, что было, все выжигали. Я не уходил даже с места. Я вот так сидел, я так читал, вот упадет, почитал, там подал все. 68 снарядов. Там страшно, конечно, ну, что делать. Это война. Я думаю, что не от нас только зависит, это Бог тоже. Честно, я даже не хочу вспоминать, очень много таких случаев были еще. Ну, с ребята даже ничего не оставалось. Вот именно в трех избенках, там на речку, там речка Северный Донец проходит, с этой стороны, а с другой стороны, это Северный, но они, получается, что вверху. А мы не, но они нас контролируют полностью все, а мы не можем их контролировать, потому что мы не бачим. Это там страшно, очень много ребят, там же инвалиды, без ноги, без руки, а там все кусками разносили тоже. Были очень, очень страшно. Так что. И вы все одно не ховались? Не, а зачем ховаться? Это ничего не даст. Бывает, если что будет и там везде. Типа, не знаю. Сейчас вот меня тоже командир, разводной командир, его позывной хирург, вот месяц-два назад, может, вы тоже там по телевизору показывались, у него полголова снял снаряд. Полголова сколько забрал. Ну, слава Богу, вот я вчера вечером с ним говорил, спасли его, пластины поставили, все живой. Есть действительно воины такие, еще бойцы, еще они даже не думают вернуть сюда домой или не вернуться. Только думают, что отстоят. Любое время, даже ночи надо будет, я там не поеду. Потому что Украину надо отстоять. Это Украина. Я считаю, Украину это самая лучшая страна на земле. Просто что вот уничтожают. И сколько я буду живой, я буду помнить. Ну там, ну не знаю. Я, если честно, вот когда ребята собираются и начинают рассказывать, вот я там, я даже стараюсь, что не меньше. Потому что я не могу, мне все идет. Больно мне. И стараюсь, что не рассказывать.